Зброю та снаряди часів Другої світової знайшли в жителя Маріуполя. Під час трусу вилучили кулемети, гвинтівку, 3 гранати, півкілограма пороху та понад 200 набоїв різного калібру. Чоловік каже, все збирав, коли досліджував місця бойових дій за зберігання зброї. Йому світить до 7 років за ґратами. Вилучений арсенал передали на експертизу.